Всім привіт! Ви на каналі Укрінфо, і сьогодні хотіли би поговорити про зміни, які будуть в травні 2023 року, про основні зміни. Чи зміняться в Україні з 1 травня тарифи на комунальні послуги? Що буде з виплатами для внутрішньопереміщених осіб? Що буде з пенсіями в травні 2023 року? Та піднімемо інші значущі моменти, яких варто очікувати в травні 2023 року. І так, поїхали! Підписуйтесь на YouTube-канал Укрінфо. Водіям з 1 травня скасовується обов'язкове включення денних ходових вогнів автомобіля або ближнього світла фар у денний час поза населеним пунктом. Про це йдеться у пункті 9.8 правил дорожнього руху. Ціни на світло. Раніше представники уряду повідомляли, що Кабінет міністрів вирішив зберегти фіксовану ціну на електроенергію для українців до 31 травня 2023 року. В свою чергу, питання про перегляд тарифів на електроенергію є відкритим. Можливе збільшення тарифів пов'язане з великою вартістю відновлення енергетичної інфраструктури після ракетних атак. Тобто в травні підвищень на електроенергію не очікується. Також щодо електроенергії. Розглядається декілька варіантів встановлення нових тарифів на електроенергію. Це вже, скоріш всього, на червень. Серед варіантів є такі 2 гривні 40 копійок та 2 гривні 80 копійок за 1 кВт-годин. Головним тут є завдання забезпечити захист вразливих категорій споживачів. При цьому треба розробити відповідні програми цільового соціального захисту. Підписуйтесь на YouTube-канал Укрінфо, натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Та отримуйте повідомлення про нові відео на каналі. Що ж тарифами на воду? Повідомили, що тарифи на централізоване водопостачання та водовідведення востаннє переглядали у грудні 2021 року. З того часу собівартість цих послуг відчутно зросла. І Національна комісія з регулювання тарифів вже анонсувала підвищення тарифів у два етапи. Перший етап відбувся у квітні, де ціна на воду піднялась на 12,3%. Другий етап підвищення планується у липні. Тарифи зростуть на 14%. У травні підвищень не очікується. Ціни на газ в травні. У березні Кабмін продовжив дію положення про спеціальні обов'язки на ринку природного газу до 30 квітня. Тому вартість газу для побутових споживачів у квітні становила від 7 гривень 70 копійок до 9 гривень 99 копійок з огляду на кожну область. 30 квітня завершується дія положення. Те мораторій на підняття тарифів, накладений у травні 2022 року, не скасовували. Поки що уряд офіційно не заявляв, чи піднімуть тарифи на газ 1 травня. Скоріше всього, не піднімуть, а можливо будуть розглядати підняття на червень. Чи будуть вихідні на травневі свята? День праці 1 травня та День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, це 9 травня, не будуть вихідними у 2023 році. Дні випадають на понеділок та вівторок. На період воєнного стану призупинено дію статті 73 щодо визначення святкових та неробочих днів. Що ж буде з субсидії? Субсидії зменшаться. З 1 травня в Україні офіційно закінчиться опалювальний сезон, тому субсидії зменшать. Перерахунок здебільшого відбувається автоматично. Виплати для внутрішньопереміщених осіб. Внутрішньопереміщені особи можуть отримати кілька видів держдопомоги. Зараз для ВПО доступно наступні виплати. Це по 2 тисячі на дорослого та по 3 тисячі на дітей та осіб з інвалідністю. Будь-які зміни щодо виплат можна відстежувати на сайті Міністерства реінтеграції. Змін у травні щодо виплат внутрішньопереміщеним особам не передбачені. І що ж буде з пенсією в травні? На 2023 рік запланований перерахунок та індексація пенсій. З 1 березня 2023 року відбувся перший етап індексації пенсій. Максимальна надбавка становила 1500 гривень. У березні, квітні та липні підвищення пенсій отримують ті пенсіонери, які мають великий стаж. Проте мали низьку зарплату, або ще в СРСР їм нарахували низьку пенсію. Ті пенсіонери, кому нарахували надбавку з 1 квітня 2023 року, отримують її з 1 червня. Це пов'язано із змінами у звітності органів, які займаються виплатами. Що ж до травня, то в травні змін та підвищень по пенсії не очікується. Підписуйтесь на YouTube-канал Укрінфо, натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео, та отримуйте повідомлення про нові відео на каналі.